Замість подарунків – допомога ЗСУ. У Дніпрі 10-річний хлопчик віддав усі свої заощадження на потреби для українських воїнів. Гроші збирав понад півроку, а від подарунків на новорічні свята відмовився. Все, аби найдошкульніші морози не зупиняли наших захисників. Юний волонтер перерахував 10 тисяч гривень на акумулятори для автівок військових. А як допоміг вкрай необхідним пристроям потрапити з полиці магазину на передову, Олексій розповів під час знайомства з нашою Ніколь Савченко. Олексій навчається у 5 класі. У майбутньому мріє стати військовим, а поки що пробує себе в ролі волонтера. Це мої кошти з дня народження. Мені їх подарували і вони купити нічого не хотів. Тільки допомогти нашій армії. Та спочатку в планах у хлопчика були не акумулятори. Підходить Олексій, каже: «Мама, я вирішив купити буржуйку. Допоможи мені купити буржуйку». Я кажу: «Яку?» «Ну, на фронт хлопцям буржуйку, бо холодна зима». Ідеєю допомогти захисникам загорівся, передивляючись соцмережі, каже Олексій. Втілити волонтерську мрію допомогла мама. Якось дивився я TikTok і побачив те, що потрібно допомогти нашій армії. Розповідав це мамі. Мама сказала: «Добре», і дала номер Єлени Булах. Я в неї спросив, що потрібно їм, і вона мені сказала, що потрібно акумулятори. Пані Олена – знайома мами Олексія та волонтерка. Вона знає, чого найбільше потребують бійці, бо її чоловік воює з перших днів повномасштабної війни. Так як от прийшов холод, і там Рождество наступило, там було мінус 11, мінус 13, в них посипались акумулятори. І якраз от тільки пройшов діалог, що хотіли, ну, було б неплохо, якщо дійсно там якусь частину можна буде заказати. Я поставила на резерв 4 акумулятора, і тут отримала смс від Олексія. На потреби військових хлопчик пожертвував 10 тисяч гривень. За гроші юного волонтера придбали 2 акумулятори. Це акумулятори на дизельні автомобілі, які виконують бойову задачу у нас на у ребят на нулі. Це сотка акумулятор, який ставиться на пікапи, внедорожники. Тобто це те, що дуже крайне необхідно. Мама Олексія підтримує сина. Вона й сама волонтерка. Та сина до волонтерства ніколи не підштовхувала. Говорить, допомагати армії – особисте рішення Олексія. Він і малює такі рисунки, він нарисував портрет Бандери там на фронт, він рисує там військову техніку. Тобто це вже такий образ життя, він вже склався у дітей. Тому я не здивувалась. Але що мене... Що він не прийшов до мене і не сказав: «Мама, що от ти там робиш, там займаєшся волонтерською діяльністю, що потрібно військовим? От я хочу витратити кошти». Він прийшов вже готовий. Він прийшов, сказав: «Я знайшов». Він заходить з телефону, каже: «Я знайшов». Подарунок Олексія військові оцінили. На акумулятори чекали. Олена прислала мені відео, там вони сказали, що дуже дякуємо тобі за акумулятори. Ну, у них були емоції гарні. Та відео від військових – секретне, лише для очей Олексія. А ще захисники надіслали юному волонтеру грамоту з теплими словами подяки від усієї військової частини. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».